Брали ровер, тобто пристрій для заміру ділянки, телефон, і ходили по соняшнику в курточці, там, в шапку надягнув, окуляри вдів, щоб нічого не попадало в очі, і ходили, оце міряли ділянки. Мене звати Сергій Гурзенков, працюю в групі компанії Drone.ua на посаді оператор БПЛА в сільському господарстві. В сферах багатьох, наприклад, лісове господарство, сільське господарство, в Міністерстві оборони, в рятувальних операціях. Взагалі спектр дуже широкий і, в принципі, і хлопці займаються, і дівчата займаються, тут без різниці. Головне – вміти керувати апаратом. Ми на початку все робили пішки, заміри полів, тому це такі були перші проблеми, з якими ми зіштовхнулися. Але зараз у нас вже є дрони XAHX Mission, які роблять нам картографію, ми отримуємо дані і вже по ним відпрацьовуємо. Тобто все робиться, можливо, і на офісі, або там на ділянці. Вже ходити не потрібно, бігати по полю також не потрібно, вже все спрощено. Перші наші моделі, вони були з обмеженими такими конструктивними можливостями, тому це було трошки важкувато. Даний час, вже 23-й рік у нас, вже все автоматизовано, менше втручання оператора, все працює вже в програмному забезпеченні. Без дронів працювали всі традиційними оприскувачами, причіпними, самохідними оприскувачами. Вносили там 150, 200 літрів, 300 літрів на гектар. Зараз вже ми використовуємо ультрамале внесення, тобто там 5, 7, 8 літрів на гектар. Тут та йде в чому в цьому взагалі перспектива, що ми використовуємо менше води, менше препаратів і менше взагалі там мастильно-паливних матеріалів. Тобто це є велика економія в даний час в нашій країні і взагалі в всьому світі. Це екологічно, по-перше. Входить в обов'язки, так скажемо, замір ділянки, проєктування місій, контроль роботи дрону, що ще внесення вже самого засобів захисту рослин та й розкидання добрив. Перше, ми проєктуємо ділянку, тобто нам потрібно зробити замір ділянки або картографію X-Mission, XAHX Mission є, який робить картографію. Формуємо діляночку, проєктуємо місію і вже, в принципі, все далі робить дрон. Наше завдання лише контролювати роботу дрону. Тобто замінити акумулятор, замінити бак з рідиною, все. Нам потрібно зробити замір нашої ділянки, тобто контур. Далі все робиться, в принципі, програмно, нам лише потрібно контролювати, тобто налаштувати маршрути, по яким буде ходити дрон. За допомогою звичайного смартфону, все в додаточку, все показується, все розказується. Тут немає нічого такого важкого. Любий, я думаю, з цим справиться після курсу навчання. Бажано мати агрономічну освіту, щоб хоча б розумітися, що ми робимо, чим ми робимо, і яку там культуру ми обробляємо, з яким препаратом. І потрібно мати там звичайні знання з математики, щоб прорахувати собі норму вилива і контролювати цю норму вилива постійно. Моя мрія була з дитинства бути фермером. Але попав в галузь агро, але на посаду оператора агродрону. Це перспективно, і ми йдемо в ногу з часом в даний момент. Тобто це є новітні технології, з якими треба вже рахуватися. Всі привикли бачити трактор, оприскувач, комбайн, все, максимум. Тут на ринку з'явилися агродрони, тобто ще ніхто взагалі не знав, що це таке. Це дуже було цікаво, там загорілися очі, що я навчався там в університеті, тільки ми це побачили. Я вже зрозумів, що це щось новеньке і треба пробувати. Я навчався, наприклад, у Вінницькому національному аграрному університеті. Інженер агропромислового комплексу України. Я отримав загальні розуміння про сільське господарство, про агрономію, і цього мені стало достатньо, щоб стати оператором безпілотних літаючих апаратів в сільському господарстві. Крута можливість отримати там в коледжі, в університеті курс навчання по безпілотним літаючим апаратам. Нею потрібно 100% скористатися, тому що час не стоїть на місці, все переходить на безпілотне керування, і це точно не буде лишнім. Друзі були спочатку шоковані, тому що ще ніхто ж не знав на той час, що це таке.
всі питалися, що це. Але, в принципі, там половина моїх друзів також перейшла в сільське господарство на безпілотні літаючі апарати. Лише у батьків була невідомість, що це воно таке, чи це буде взагалі перспективно, чи взагалі витрачати на цей час потрібно. Ще раз повторюсь, що всі привикли до традиційних методів. Трактори, комбайни, все, більше ніхто нічого не знав. А тут та безпілотники. Складнощі лише були в тому, що це пішки потрібно міряти було ділянки. Там 100 гектарів, 200 гектарів, 300 гектарів були ділянки. Їх потрібно було пішки обходити, тобто зробити замір поля, спроєктувати там перешкоди, лінії електропередач. Зараз це все робить вже картографічний дрон, в який ми можемо просто сидіти у машині, він літає, працює і дає нам вже відгук у вигляді фотографій. І ми вже це все можемо робити на смартфоні, вже не ходити пішки. Якщо більш так глобально дивитися, коли тільки взагалі починалося працювання з дронами, більшості фермерів, агрономів не довіряли цьому внесенню взагалі. Бо всі привикли, я ж кажу, самохідками вносити там по пів тонни на гектар. Тому їх потрібно було в першу чергу переконувати, що це буде корисно, це буде ефективно, це буде вигідно. Зараз вже, в принципі, це все пройдений етап, вже всі знають, що таке дрони. Спочатку це була чисто чоловіча сфера. Але чим далі, тим вже і в нас є колеги-дівчата, ну вони компонуються там, водій там хлопець, оператор дівчина. Тому що там навіть достати дрон, наша там остання версія нашого дрону, бак на 40 літрів, тобто це трохи фізично важко. Тому там один чоловік, одна дівчина. І зараз дуже часто вже дівчата-оператори. Взагалі упереджень немає ні за віком, ні за статтю, ні за якимись іншими факторами. Головне фізична витривалість і підготовка. Надихає те, що ми працюємо на продовольчу безпеку і України, і світу. Тому що ми робимо велику справу, ми носимо ефективно, без колій традиційних, там, оприскувачами. Це збільшує врожай. І саме більше надихає, що потім наші замовники там дякують, що ви там нам показали, ви нам довели, що це ефективна штука. По-перше, великий досвід. Якщо там я, наприклад, там мріяв стати фермером, це для мене є досвід, з яким я можу потім використовувати, навіть якщо там стану фермером. Власний бізнес. Плюс ще до того, якщо там навіть там з фермером я потім зав'яжу, можемо створити свою сервісну компанію, надавати свої послуги і вчити своїх людей і мати свою команду. Я вважаю, що фахівців має збільшитись в сотні разів, тому що дронів все більше і більше, повторююсь, компаній все більше і більше, а земельний фонд України в нас безкінечний, так скажемо. Плюс в тому, що і європейський ринок також вже переходить на безпілотне внесення. Тобто і їм потрібно також будуть фахівці, які вже є з практикою, є з досвідом. І також ми зможемо і навчати фахівців за кордоном. Ну, половина тут правди є так, що це не сезон, тобто ми чекаємо наступного сезону. Але під час зими, осені ми тренуємось, тому що якраз новинки виходять зимою. Тобто треба підтягувати свій кваліфікаційний рівень на той час, коли немає роботи в полях. Тобто це все треба проходити зимою. Україна – одна з країн-лідерок за швидкістю впровадження дронів-оприскувачів у агровиробництво. Зокрема, ці пташки допомагають у розвитку сільського господарства. За допомогою дронів аграрії швидко та ощадно обробляють посіви, оцінюють та аналізують їх стан. Оператори БПЛА працюють у сферах екології, будівництва, медіа тощо. А також можуть працювати як у власному бізнесі, так і в агрохолдингу чи великій компанії. Однак у сфері сільського господарства ці фахівці мають чи не найбільший попит. Наразі агродрони допомагають у захисті та підживленні посівів. Завдяки цьому маємо щедрі врожаї для України та світу. Здобути професію оператора чи операторки дронів можна вже після 9 класу в закладі професійно-технічної освіти. Оператор БПЛА – це відносно нова спеціальність і дуже динамічна. Ти опануєш сучасні технології сканування поверхні землі, основи аграрного виробництва, геодезії, вивчатимеш цифрову картографію, обслуговування безпілотників та управління ними в різних умовах. Вибрати заклад ПТО можна серед цих або інших варіантів. Продовжити навчання можеш у виші та здобути бакалаврський чи магістерський ступінь за програмою «Безпілотні літальні апарати». Що ж, обирай професію свідомо і стартуй шлях відбудовувача чи відбудовувачки країни.